Вітаю! Давайте вчитися множити. Множити. Думаю, найкращий спосіб навчитися чому-небудь – це розглянути кілька прикладів, потім обговорити ці приклади і з'ясувати, що вони означають. Отже, перший приклад. 2 помножити на 3. Числа, які перемножуються, в даному випадку це 2 і 3, називають множниками. Ви, ймовірно, вже знаєте, чому дорівнює 2 плюс 3. Це дорівнює 5. Якщо ви вже не пам'ятаєте цього чи забули дещо, то давайте тоді згадувати. Уявімо, що нам потрібно до 2 вишень додати 3 чорниці. Скільки тоді всього буде ягід? 1, 2, 3, 4, 5. А можна зробити інакше. Припустимо, у нас є числова пряма. Може, вам і не потрібно взагалі це повторення, але раптом знадобиться. Повторення ще нікому не зашкодило. Відмітимо на числовій прямій числа 0, 1, 2, 3, 4, 5. І нам потрібно додати до 2 – 3. Ми знаходимося на другій поділці справа від нуля. Якщо це дія додавання, то ми рухаємося вправо по числовій прямій, у додатному напрямку. Нам потрібно додати 3, отже ми переміщуємося на 3 поділки вправо. На якій поділці в такому разі ми опинимося? 1, 2, 3. Це поділка зі значенням 5. Який би спосіб ми не обрали, 2 плюс 3 у будь-якому випадку дорівнюватиме 5. А чому дорівнюю все ж таки 2 помножити на 3? Чому дорівнюю добуток 2 і 3, тобто результат множення 2 на 3? Множення можна уявити собі як додавання знову і знову. Що означає 2 помножити на 3? Тут потрібно не 2 додати до 3, а потрібно додати... Взагалі можна розмірковувати двояко. Ми можемо двійку додати 3 рази. Що це означає? Це означає, треба додати 2 плюс 2 плюс 2. Ви запитаєте, куди поділося число 3? А скільки в цьому виразі двійок? Подивимося. Ось одна двійка, ось друга і ось третя. Я рахую кількість двійок так само, як я рахувала ось тут кількість ягід чорниці. Тут у мене була 1, 2, 3 ягоди чорниці, а тут 1, 2, 3 двійки. Тобто це число 3 говорить про те, скільки двійок буде ось тут. І чому ж дорівнюю 2 помножити на 3? Я взяла 3 двійки і додала їх. Так, 2 плюс 2 – це 4, а 4 плюс 2 – це 6. Це один спосіб подання дії множення. Є ще інший спосіб. Ми можемо вираз 2 помножити на 3 записати як суму 2 трійок, тобто 3 плюс 3. Ви, можливо, спитаєте, а де ж поділася ця двійка? Коли ми додаємо, то зрозуміло, де 2, а де 3. 2 – це 2 вишні, а 3 – це 3 чорниці. Ні 2, ні 3 нікуди не зникають. 2 плюс 3 дорівнює 5. Тут ми записали, що 2 помножити на 3 – це те ж саме, що й 3 плюс 3. Куди ж зникла двійка? А двійка в даному випадку показує кількість трійок, тобто скільки разів потрібно додати число 3. І цікаво те, що незалежно від способу подання виразу 2 помножити на 3, ми ж можемо записати його як 2 плюс 2 плюс 2, тобто 3 рази додати двійку, а можемо 2 рази додати трійку. Але у будь-якому випадку ми отримаємо одну і ту саму відповідь. Чому ж дорівнює 3 плюс 3? Це також дорівнює 6. Можливо, ви вперше зустрічаєте таке досить цікаве явище в математиці. Втім, іноді так і буває. Який би спосіб розв'язання ви не обрали, якщо ви все зробите вірно, без помилок, то отримаєте одну єдину правильну відповідь. Можливо, ви запитаєте, коли ж може стати в нагоді множення? Я вам відповім. Воно може полегшити розрахунки. Припустимо, у мене є... Давайте я буду використовувати фрукти для наочного пояснення. Давайте намалюємо декілька лимонів, по 3 в ряд.
Один, два, три. Так, ні. Хоча я не збираюся їх лічити, бо ми так відразу дізнаємося відповідь. Буду просто малювати. І ще рядочок. І ще один. Якби я вас запитала, скільки тут лимонів, то ви почали б просто лічити загальну кількість цих лимонів. І вам би не знадобилось надто багато часу, щоб відповісти. О, тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 лимонів. Ось ми вже і відповіли на питання. Тепер ми знаємо, що тут 12 лимонів. Але є більш простий і швидкий спосіб порахувати кількість лимонів. Дивіться уважно. Скільки лимонів у кожному ряді? У даному випадку один ряд – це ось ця кількість лимонів. Думаю, ви вже знаєте, що таке ряд, ви ж вже дорослі. Ось це в нас ряд. Отже, скільки лимонів у кожному ряді? У кожному ряді три лимони. Тепер поставлю вам інше питання. Скільки тут рядів? Це перший ряд, це другий. Це третій, а це четвертий. Виходить, що у кожному ряді три лимони, а всього рядів чотири. Давайте запишемо. У кожному ряді три лимони, а всього таких рядів чотири. Отже, щоб дізнатися загальну кількість лимонів, ми множимо чотири на три. І це повинно дорівнювати 12. А тепер давайте запишемо вираз 4 помножити на 3 як суму. 4 помножити на 3. Я уявляю собі це так. 4 помножити на 3 – це 4 рази додати число 3. Тобто 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3. Що ж ми в результаті отримаємо? 3 плюс 3 – це 6, 6 плюс 3 – 9, 9 плюс 3 – 12. І, як я вже казала, ця ж сама дія може бути записана, як 3 помножити на 4. Порядок в даному випадку не важливий. Від перестановки множників, тобто чисел, між якими стоїть знак множення, відповідь не зміниться. Це один із основних законів множення. І називається він сполучним або асоціативним. Також цей вираз ми можемо записати як 4 три рази. Тобто 4 плюс 4 плюс 4. Ми три рази додали число 4. 4 плюс 4 – це 8, 8 плюс 4 – це 12. Іноді замість 4 помножити на 3 кажуть просто 4 на 3. Слово «помножити» упускають. Отже, щоб ви знали, якщо хтось запитає у вас, скільки буде 4 на 3, то це є те ж саме, що й 4 помножити на 3. Отже, якщо кажуть 4 на 3, то мають на увазі 4 трійки. Ось, 1 трійка, 2 трійки, 3 трійки, 4 трійки. А чому дорівнює сума 4 трійок? Вона дорівнює 12. Також можна сказати, що це 4 трійки. І це те ж саме, наче б я сказала вам, запишіть 4 трійки і додайте їх. Ось, що це все означає. Отже, вираз 4 помножити на 3 також можна записати як 3 четвірки. 3 помножити на 4 дорівнює 12. Обидва ці вирази дорівнюють 12. Ви, мабуть, скажете, добре, це все зрозуміло, але ж швидше порахувати кількість цих лимонів, аніж провести всі ці розрахунки. Так здається тільки зараз, тому що ви поки що новачок у множенні. Але що б ви сказали, якби в нашому прикладі замість 3 лимонів в ряді було б по 100 лимонів? І, наприклад, було б 100 рядів? У цьому випадку нам би дуже довго довелося підраховувати загальну кількість лимонів. І ось тут нам би знадобилося множення. Хоча зараз я не буду показувати, як множити 100 на 100. А тепер покажу вам одну цікаву річ. Пам'ятаю, моя сестра, щоб показати, наскільки вона розумніша, ніж я, коли я ще ходила в садок, а вона вже вчилася у 2 класі, питала мене, а скільки буде 3 помножити на 1? І я відповідала, оскільки я думала, що це те ж саме, що й 3 плюс 1, я відповідала, ну, 3 плюс 1 дорівнює 4, і 3 помножити на 1, напевно, це теж дорівнює 4. Вона говорила,
Та ні, це дорівнює трьом. А я не розуміла, ну як це? Як може бути, що 3 помножити на 1 дорівнює 3? Подумаємо, що це означає. Це можна подати як 3 рази по 1. А що таке 3 чи 1? Це одне число 1 плюс ще одне число 1 і плюс ще одне число 1. І дорівнює це 3. Або можна сказати, що це 3 один раз. А що таке 3 один раз? Ну, це дуже легко. Це дорівнює 3, адже ми беремо тільки число 3 один раз. Одне число 3. Ось чому, якщо будь-яке число помножити на 1 або 1 помножити на будь-яке число, це дорівнюватиме цьому самому будь-якому числу. Отже, 3 помножити на 1 – це 3. І 1 помножити на 3 – це 3. Так само 100 помножити на 1 – це 100. Або 1 помножити на 39 – це 39. Думаю, такі числа ви вже зустрічали. Ось такий цікавий момент. І є ще один цікавий момент – це множення на 0. Почну з прикладу на додавання. 3 плюс 0, сподіваюся, ви вже знаєте, що це дорівнює 3. Тобто, виходить, ми нічого не додаємо до 3. Якщо є 3 яблука, і до цих яблук ми не додаємо жодного яблука, тобто додаємо 0 яблук, то, як і раніше, буде всього 3 яблука. Але чому дорівнює 3 помножити, що дуже часто в нас в прикладах зустрічається число 3, візьму інше число, чому дорівнює 4? 4 помножити на 0. Що означає цей вираз? Це те ж саме, що взяти 0 4 рази. А чому дорівнює 0 плюс 0 плюс 0 плюс 0? Та це дорівнює 0. Нічого плюс нічого плюс нічого і плюс нічого. В результаті і отримаємо нічого. А ось інший спосіб подання 4 помножити на 0. Можна сказати, що це 4 0 разів або 0 по 4. А як мені написати число 4 0 разів? А ніяк, нічого не потрібно писати. Одна справа, якби було одне число 4, але жодного. Давайте запишемо це все. Це 4 нулі, але також можна було б сказати 0 четвірок. А що таке 0 четвірок? Це все одно, що просто залишити тут порожнє місце. Вважаємо, що я тут написала 0 разів число 4. Ось таке велике порожнє місце. І це ще один куметний момент в множенні. При множенні будь-якого числа на 0 вийде 0. Я могла б написати тут велике число, наприклад, 5 493 692 і помножити на 0. Чому це дорівнює? Та це дорівнює також 0. І, до речі, якщо це велике число помножити на одиницю, що вийде? Вийде це велике число. А чому дорівнює 0 помножити, припустимо, на 17? Знову ж таки, це дорівнює 0. Ну що ж, на сьогодні, я думаю, достатньо. Побачимося на наступному занятті.